64 доби у кримській тюрмі голодує Володимир Балух. Ще один бранець Кремля, кримчанин Олег Сенцов, оголосив голодування 9 днів тому. Він вимагає від російської влади звільнення усіх українських заручників і готовий пожертвувати власним життям задля цієї мети. На підтримку політв'язнів та з вимогою їхнього визволення під адміністрацією президента України відбулася акція «Досить сидіти». Мої колеги розкажуть подробиці. Досить сидіти, треба діяти. З такими вимогами до влади звернулися активісти. Під адміністрацію президента прийшли не з порожніми руками. Принесли плакати з прізвищами ув'язнених російською системою українців, а також стільці – символи бездіяльності влади. Активісти кажуть, назва акції символічна і має подвійний сенс. Мені досить сидіти Олегу Сенцову і українським політв'язням в Росії. Треба негайно їх випускати. Але і друга сторона – досить сидіти і чекати, поки станеться диво і їх просто так кремлівська влада і Владимир Путін відпустять. Треба вжити всіх необхідних заходів для того, щоб їх звільнити і активно це робити. На підтримку заручників Кремля до адміністрації президента прийшов і колишній політв'язень, заступник Меджлісу кримськотатарського народу Ільмі Умєров. Він вважає, що президент Петро Порошенко має почути вимоги активістів та активніше долучитися до питання повернення громадян України додому. Що ж до голодування Балуха та Сенцова, каже, своїми діями хлопці привертають увагу до проблеми, проте застерігає їх від трагічних наслідків, до яких може призвести голодування. Нельзя одной голодовкой решить все вопросы. Вопросы 70 человек, как в данном случае Олег ставит. Поэтому я бы ему рекомендовал не увлекаться голодовкой до смерти. Потому что смерть, она никому не нужна. Мертвый человек, його вже нет. Із солідарності з Олегом Сенцовим та задля звільнення українських бранців Кремля політв'язень Олександр Кольченко теж готовий оголосити голодування. Про це він заявив своєму адвокату Світлані Сидоркіній в колонії у Копейську. Він написав Сенцову, що скептично ставиться до голодування у російській в'язниці, бо це ефективний метод відстоювання позиції лише в державі, яка цінує свою репутацію. Просто очень переживает за Олега, переживает за его состояние здоровья. Хотя он считает, что голодовка в данной ситуации, которая есть в России, может быть и неэффективной, поскольку его требования могут проигнорировать. Но если будет необходимость, то он готов поддержать Олега. Представники влади наголошують, в української сторони майже немає важелів впливу на путінську систему. Єдине, що негайно треба робити, це не допустити смерті голодуючих. Для цього до російських тюрем має бути допущений Міжнародний комітет Червоного Хреста. А українська дипломатія зі свого боку ініціює підняття питання політв'язнів на міжнародному рівні. Зокрема, зі спецпредставником Генсека НАТО та Держдепу США. Та все одно, здебільшого, звільнення в'язнів залежить від очільника Кремля. От в адміністрації президента немає ключів від камер, де сидить Клих, Карпюк, Сенцов, Гриб, Кольченка і в'язні з окупованих територій. Ці ключі знаходяться в Кремлі. Тому насправді дуже важливо, щоб ми всі разом били точечно і тиснули на ту країну, яка утримує в'язнів. Це Російська Федерація. Активісти обіцяють найближчим часом організувати ще кілька акцій на підтримку політв'язнів. Готові виходити під іноземні консульства та вкотре наголошувати на необхідності якнайшвидше повернути українців на батьківщину. Валерій Бакус, Сергій Карапищенко, Заман, АТР.